контрастів. Спершу був рекордно посушливий березень. Слідом за ним квітень, що роздмухував лісові пожежі і здіймав пилові бурі. І от холодний дощовий травень. Чому так? Синоптики пояснюють це наслідками глобального потепління. За останні 30 років середня температура в Україні збільшилась на градус півтора. Тож за кліматом нині ми більше схожі на балканські країни. Опадів мало, а коли вони є, швидко випаровуються. Утім, травень ситуацію з посухами трішки підправив. Норма опадів і навіть більше випала всюди, окрім півдня, кажуть у гідрометцентрі. Пам'ятаю, в попередні роки у цю пору температурні позначки сягали плюс 25, плюс 30. Синоптики кажуть, ми звикли до такої теплоти, тож нинішня кліматична норма нам видається прохолодною. Ну, а ось такі гумові чоботи вам точно знадобляться і у червні. Дощі продовжать заливати українські міста завтра. З вівторка проясниться на заході ненадовго, а із середи ще й на півдні України. Температура повітря впадає з плюс 15 до плюс 12 на півночі і заході. Нарешті території сягатиме навіть плюс 20. Утім, відчутне літнє потепління до плюс 25 варто чекати вже ближче до вихідних. Загалом же перша половина червня буде дуже схожою на травень. Не спекотно і з опадами.